Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працюють команди «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ». Доброї ночі. Росія не зраджує сталінських терористичних тактик і намагається створити штучний голод у Попасні та Рубіжному на Луганщині. За словами очільника військової адміністрації області Сергія Гайдая, у людей, які залишилися у цих містах, обмежені запаси води. За найкращих прогнозів, їх вистачить на тиждень. А також окупанти унеможливлюють доправлення гуманітарних вантажів. Окрім того, загарбники обстрілюють склади з продуктами, зерносховища та іншу критичну інфраструктуру. Через бойові дії також практично неможливо продовжувати евакуацію населення. В той же час з Луганщини окупанти вивезли 100 тисяч тонн зерна. Це фактично трирічний запас. І це лише ті дані, які підтверджені. Про це повідомила Луганська обласна військова адміністрація. Луганщина – це фактично єдиний регіон, де не розпочалася посівна. Росіяни залишають українців на тимчасово окупованій території на межі голоду. Тим часом російське судно завантажило в Криму 27 тисяч тонн зерна і спробувало продати його Єгипту. Але після відмови змінило напрямок на Ліван та Сирію. Очевидно, це зерно із пограбованих та окупованих областей, зокрема, із Херсонщини. Російські окупанти обстріляли Харків з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Згорів будинок, гаражі, 10 автобусів і 5 автівок. А ще рашисти розтрощили центральний парк, так званий Харківський Діснейленд. По передмістю вдарили авіацію, повідомляють у Генштабі. В області сталося 11 пожеж через обстріли. Під удар потрапили дергачі Золочів, Богодухів, Барвінкове. Але українські захисники женуть агресора подалі від Харкова. Вже звільнили село Молодова, що поруч із Старим Салтовом. Тривають бої за інші населені пункти. На Ізюмщині російська армія намагається наступати в напрямку Барвінкового, однак Збройні сили України знищують путінських солдатів і техніку. Ворог б'є підступно, ворог б'є виключно по житлових районах, по центру міста, ну і так само по області. Ми маємо, звичайно, успіхи по деяких напрямках по області. Для того, щоб не розкривати військову обстановку, я і про них повідомляти не можу, однак згодом ми про них всі дізнаємось. 9 повітряних цілей знищено українськими збройними силами за минулу добу. Зенітні ракетні підрозділи повітряних сил збили 2 літаки окупантів. Попередньо це винищувачі Су-30. Також уражено 2 безпілотники Орлан-10 і 3 крилаті ракети. Ще 2 безпілотники знищили підрозділи сухопутних військ противника. Через Маріупольський коридор напередодні вивезли 344 людини. Про це у мережах написала Ірина Верещук. Йдеться про мешканців Маріуполя, Мангуша, Бердянська, Токмака та Васильівки. Усі вони прибули до Запоріжжя. Віце-прем'єрка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій називає це нашою маленькою перемогою. Вона відбулася за допомогою ООН, Міжнародного комітету Червоного Хреста та працівників гуманітарної колони. Це водії і співробітники ДСНС. Маріупольська гуманітарна операція триває, однак, як уже сьогодні заявила Ірина Верещук, Україна готова вивозити людей, однак відповідальність на себе має взяти Росія. Російські військові порушують усі закони та звичаї ведення війни. В розмовах зі своїми матерями загарбники зізнаються у диких та нелюдських катуваннях військовополонених, а ті й самі не проти познущатися над кимось. Чергова добірка перехоплень СБУ від Костянтина Мельникова. У вас один танк остався? Да. А на чому ви воюєте? На одному танку ми. Ну і піхота, на БТРах. Російські загарбники плачуться, що не мають на чому воювати. А це й не дивно, бо ж вони й самі ладні виводити техніку з ладу, аби тільки уникнути бою. Адже наші Збройні Сили вкладають їх пачками так, що навіть елітні підрозділи тікають з України, підібгавши хвоста. Ось ці всякі б***ні бойовики наші всі задні здали в Росію. І відмовляються їхати далі. Таких. Причому небачених втрат окупанти зазнають навіть в Маріуполі, який нині оточений загарбниками. І де кремлівські виродки уже планують провести парад 9 травня. Про це самі ж росармійці розповідають у перехоплених СБУ розмовах. 10 КАМАЗів 2 тижні назад привезли груз 200 з Маріуполя. Повний. Дуже дохуя.
Тим часом окупанти, які нині дислокуються на Харківщині, розповідають про дикі, нелюдські звірства, які здійснюють співробітники ФСБ та й самі рашисти щодо військовополонених. І розповідають вони це своїм мамам. Лише послухайте. Мені на глазах, коротше, ну як, я теж в цьому участвував. Ну, питали пленних. ФСБшники. Знаєш, що таке розочка? Ні. На тілі... На теле мужчины можно сделать 21 розу. 20 пальцев и член. І лишень послухайте, що на почуте відповідає. Важко назвати цю істоту матір'ю, але жінка, яка й народила цього виродка. А я тебе завжди говорила, що, в принципі, ну, що вам не то, що я себе здержую. Якщо б я вот так вот попала туди, я б теж кайфувала від цього. Так, окупанти катують не тільки військовополонених, а й цивільне населення. Про це розповідають вже ті з рашистів, хто потрапив в полон до наших військових. Їх не бентежить, що їм наказують убивати мирних людей. Вони сліпо виконують наказ. Інакше й самі зловлять кулю. Ми видвинулись, увидели по дорозі гражданського, який розмовляє по телефону. Мені приказали вистрілити, я вистрілив в нього одну очередь. Він упав. За словами українського омбудсмена Людмили Денісової, убивати та гвалтувати цивільне населення – це особистий наказ кремлівського садиста. Такою збоченою тактикою Путін хоче залякати мирне населення України. Костянтин Мельников, Євген Задоя, Факти ICTV, єдині новини. Росіяни залишили школи Київщини без комп'ютерів. Їх вивезли або потрощили, адже часто в закладах селилися вояки окупанта. У Київській обласній військовій адміністрації підрахували, загалом розграбували 3,5 тисячі одиниць комп'ютерної техніки у школах та дитсадках. Нині саме проводять інвентаризацію і підраховують збитки. Потім дані передадуть до Міносвіти. Адже комп'ютери вкрай необхідні для проведення дистанційного навчання на деокупованих територіях. Перші поставки від донорів очікують уже найближчим часом. Через лісові пожежі на Київщині мешканців столиці попереджають про можливе задимлення з проханням не панікувати, зачиняти вікна та без потреби не перебувати на вулиці, звернувся до киян Віталій Кличко. За інформацією мера столиці, горить приблизно 1 гектар лісу в Іванківському районі поблизу села Розважів, а також пожежа біля дитяток у Чорнобильській зоні. Наразі на місці працюють підрозділи ДСНС та піротехніки. Задіяно понад 30 фахівців та 13 одиниць спецтехніки. За ініціативи президента Зеленського в Україні створили державну систему гуманітарної допомоги. Про це говорили на президії Конгресу місцевих та регіональних влад. Ця система в режимі реального часу веде облік всієї завезеної на територію України гуманітарної допомоги та потреб регіонів і громад, доповів заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. За його словами, необхідно максимально пришвидшити всі процеси проходження митного контролю для гуманітарних вантажів. Говорили про забезпечення регіонів продовольством. На тепер з понад 7 мільйонів продуктових наборів, що мали бути розповсюджені на звільнених територіях, або ж де зараз тривають бої, роздано лише третину. Очільник Офісу президента, який головував на засіданні, подякував всім членам Конгресу за їхню роботу в цих складних умовах, особливо там, де досі гаряче. Ми хочемо не тільки на словах, а щоб ви відчували, що вся влада, вона з вами і робить все необхідне для того, щоб вам допомогти і для того, щоб наближати нашу спільну і таку очікувану перемогу. Водночас перший віце-прем'єр-міністр, міністерка економіки Юлія Свириденко розповіла про ситуацію на ринку пального. Вона наголосила, уряд ухвалив низку рішень, які дозволять зменшити дефіцит. Зокрема, на митниці будуть скеровувати легкові автомобілі, які часто затримують машини з паливом, на окремі пункти перепуску. Загалом усі наявні в країні обсяги, а це 70 тисяч тонн бензину і близько 40 тисяч тонн дизелю, скерують на ринок, а паралельно організують логістику з європейських країн. Водночас дефіцит на ринку провокують і самі українці. Споживати бензину і дизпалива стали раптово більше. Дійсно, у нас є тимчасовий дефіцит, який дійсно є відчутним.
Але всі оператори ринку працюють на повну потужність, і ми зараз працюємо з урядами всіх європейських країн для того, щоб максимально пришвидшити логістику доставку пального в Україну. Тому ми бачимо, як щодобова ситуація стабілізується. Президент Володимир Зеленський звернувся до народу Данії в річницю звільнення країни від нацистів. Данці запалюють по всій країні свічки у пам'ять про ту війну і перемогу над злом. Так само представники цієї країни будуть звертатись до українського народу, коли ми святкуватимемо наші річниці настання миру. Зеленський вже звертався до Данії на 34-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тоді говорив про 1370 ракет, які російські війська випустили по мирним містам України. Нині таких ракетних запусків майже 2000. Більшість атак не по військових об'єктах. Зруйновані понад 1500 освітніх закладів. Загарбники вбили вже 220 українських дітей. Зеленський зазначив, Європі до снаги зробити так, щоб цей страшний перелік убитих дітей не зростав. Ніколи знову. Саме зараз і саме в Україні вирішується те, як житимуть люди на нашому континенті. Чи буде мир не тільки у нас, але й у наших сусідів. У нас з вами. Зло не знає, що таке державні кордони. Тиранія ніколи не зупиняється на захопленні лише однієї країни. В Євросоюзі тривають дискусії навколо чергового 6-го пакета санкцій проти Росії. Проект представила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Очікувано найбільше суперечок навколо обмежень на імпорт російської нафти. Тому постійні представники країн-учасниць європейської спільноти на нинішньому засіданні згоди не дійшли. Занепокоєння нафтовим ембарго, що входить до пакета, висловили Болгарія, Угорщина, Словаччина та Чехія. Дискусію планують продовжити. Докладніше кореспондентка Радіо Свободи Зоряна Степаненко. Ще плюс 57 прізвищ у без того рекордно довгому чорному списку. Євросоюз розширює санкції проти Росії. Черговий, 6-й уже за ліком пакет презентувала президентка Єврокомісії. У чорні списки додають тих, кого у ЄС вважають причетними до звірств у Бучі і облоги Маріуполя. Військові командири, члени родин російського політичного керівництва, чернетка кандидатур опинилася у розпорядженні Радіо Свобода. І там патріарх РПЦ Кирил, що давно виправдовує війну проти України. Дружина Дмитра Піскова. Кова і його старша дочка Єлизавета. Обмеження торкнуться і трьох найбільших державних мовників. Поширювати свою пропаганду у Європі більше не зможуть у жодній формі. Ні через кабель, ні через супутник, ні через мобільні додатки. І ще три російські банки відрізають від системи SWIFT. Серед них найбільший – Сбірбанк. Пропонують країнам-членам урешті відмовитися і від російської нафти. Поступово перехідний період триватиме до кінця цього року. Ми максимізуємо тиск на Росію. Водночас, і це важливо, ми мінімізуємо побічні збитки для нас і наших партнерів по всьому світу. Тому що, аби допомогти Україні, ми повинні переконатися, що наша економіка залишається сильною. Аби нафтове ембарго не заблокували, а для цього досить незгоди будь-якої із європейських столиць, Євросоюз пішов на безпрецедентний крок. Запропонував двом країнам, особливо залежним від російської нафти, виняток – триваліший перехідний період. На рік довше нею дозволяють користуватися Словаччині й Угорщині. Втім, зговірливішим уряду Будапешті все одно не став. Забанити російське чорне золото поки не готовий, пояснюючи це загрозою своїй енергетичній безпеці. У четвер посли ЄС обговорюють новий раунд санкцій і в якому вигляді врешті погодять, поки інтрига. Та в українському МЗС зауважують, що всі, хто виступить проти нафтового ембарго, будуть, по суті, співучасниками російських воєнних злочинів в Україні. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, спеціально для фактів ICTV, марафон «Єдині новини». У Росії до військомату кинули два коктейлі Молотова. Сталося це у місті Нижньовартовськ на вулиці Миру. Один коктейль згас одразу, від іншої пляшки з запалювальною сумішчю загорілася дерев'яна обшивка. Полум'я загасили вогнегасниками поліцейські, які прибули на виклик. Вочевидь, людей, які кидали коктейлі Молотова до будівлі військомату, було двоє, повідомляє тамтешній телеграм-канал.
Перемогли нацистів, переможемо і рашистів. З таким гаслом цього року в Україні відзначатимуть 8 травня – День пам'яті та примирення. Традиційне гасло тих днів «Пам'ятаємо, перемагаємо» змінили через повномасштабне вторгнення Росії, повідомляє Інститут національної пам'яті. У 1939-1945 роках ворогом були нацисти, а сьогодні це рашисти – російська версія імперського націоналізму та фашизму. Для українців протистояння російській агресії – це боротьба за свободу, цивілізованість, демократію та європейські цінності проти імперських амбіцій агресивного та навіженого сусіда.